Добрий вечір. В ефірі новини в студії Оксана Страмнова. Сурдопереклад Аліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. Пропрацював місяць. Чому 42-й маршрут у Херсоні припинив свою роботу, дізнавались кореспонденти Суспільного. Завдяки Херсонській естрадно-цирковій студії «Джин Рог» королівство Байхрейн спростило візи для українців. А зараз про це та інше більш детальніше. Пропрацювавши один місяць, 42-й міський маршрут у Херсоні припинив свою роботу. У ситуації розбирались кореспонденти Суспільного. 42-й маршрут не працював 5 років. Він простягається від вулиці Вазова через Куліша до проспекту Святих Кирила та Мефодія, далі вулиці Робочої, Нафтовиків, Залізничної, площею Ганібала, потім проспекту Шакова до вулиці Соборної і прямує до мікрорайону Острів. Зупинили обслуговування 42-го маршруту через те, що перед його початком обслуговування, 10 грудня, був діалог з місцевою владою, були якісь певні домовленості про те, що ми починаємо обслуговувати цей маршрут, а проблематика його – це ринок, це ускладнений рух автобусів, це аварійність цієї ділянки дороги – буде вирішуватись за певних умов. Головне – почати. Почати обслуговування, щоб люди бачили, що влада йде їм на зустріч, що перевізник йде їм на зустріч, і поступово питання буде вирішуватися. Але під час обслуговування автобуси почали попадати в ДТП, що є логічним через ускладнений рух та чисельні автомобілі, які там припарковані, вантажні автомобілі. Ми побачили бездіяльність нашої влади, жодне питання не вирішувалось та не було жодних кроків на зустріч для вирішення цього питання. Начальниця управління транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку Херсонської міської ради Марина Віркун розказала, чи варто чекати поновлення роботи 42-го маршруту. Управління хоче розробити схему організації дорожнього руху, щоб ми розуміли, як використовувати проспект Кирила і Мефодія на цій ділянці, відповідні дорожні знаки і безпека дорожнього руху. І на цьому. І також ми розмовляємо, після того, як розірваний договір з присяжним, ми розмовляємо зараз, щоб до конкурсу обслуговував цей маршрут комунальне підприємство нашого міста. Директор міського комунального підприємства «Херсонкомунтрансервіс» Павло Ткаченко прокоментував цю ситуацію так. Знаю те, що був величезний запит у мешканців Шумінського саме на цей маршрут. І як директор комунального підприємства можу сказати, що готовий взяти в обслуговування цей маршрут для того, щоб забезпечити мешканців Шумінського мікрорайону саме якісною послугою з надання транспортних послуг. Аліна Макляк, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Компенсація від страхових компаній та уряду Ірану отримують родини загиблих в авіатрощі українців. Серед них і батьки 27-річної Катерини Статнік з Херсонщини. Обсяг виплат поки що узгоджують. Остаточну суму назве спецпредставник Ірану, який наступного тижня прибуде в Київ. І разово сім'ям виплатять по 200 тисяч гривень від українського уряду. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко, виступаючи в парламенті. Він також сказав, відомство запропонує, щоб українські авіаперевізники узгоджували вильоти з українськими дипломатичними представництвами за кордон, адже ті володіють більшою інформацією щодо ймовірних загроз. Відповідальність за закриття простору лежить на країні, якій належить цей повітряний простір. Попередження про небезпеку для літаків не було зроблено іранською владою. Був виписаний нотам так зване попередження авіаційне, якому не передбачалось небезпеки. Тіла всіх 11 українців, які загинули в авіатрощі в Ірані, ідентифіковано. Про це сповістили в Міністерстві внутрішніх справ України. Тіла доправлять додому до 19 січня. Нагадаємо, пасажирський літак міжнародних авіаліній України впав за кілька хвилин після зльоту з аеропорту Тегерана 8 січня. На борту було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Ніхто не вижив. Іран висовував різні версії, зокрема про несправність двигуна. Згодом військові офіційно визнали, що український «Боїнг» ненавмисно збили ракетою. Серед загиблих в авіакатастрофі була уродженка Нової Каховки, бортпровідниця Катерина Статнік. Дівчину поховають у Новій Маячці Олешківського району Херсонської області, де проживають її батьки.
10 творчих робіт відібрало сьогодні журі для участі у заключному етапі всеукраїнського конкурсу «Об'єднаємося, брати мої». З переможцями визначались у дитячій художній школі Херсона. Сюди привезли роботи учасників з усієї області. За процесом відбору спостерігали наші кореспонденти. Сьогодні відбувається обласний етап всеукраїнського конкурсу «Об'єднаємося ж, брати мої». Це щорічний конкурс, який був заснований у 2003 році. І з того часу ми щороку беремо участь в цьому заході і дуже радіємо, що завжди маємо переможців на всеукраїнському рівні. Сьогодні на конкурс подано біля 150 робіт у двох номінаціях – це «Образотворче мистецтво» і «Декоративно-ужиткове мистецтво». Дитячі роботи розмістились у трьох залах. Окрему четверту задіяли під декоративно-ужиткове мистецтво. Представлені техніки – традиційний декоративний розпис, витинанка, потім робота з тканиною, аплікації тканини. Бачимо не дуже багато, але кераміка, декоративна кераміка. Це такий технологічний вид декоративного мистецтва. І добре, що в області він також підтримується кожного року. У нас навіть по кераміці є і тих конкурсах, які пройшли раніше, є переможці. Процес відбору для журі був складним, говорить голова Анатолій Сліпіч. Цього року якраз відмічаємо те, що кількість робіт побільшало, які можна заявляти як конкурсантів. І ті різноманітні техніки, вони показують ті погляди наших вчителів взагалі на все мистецтво, яке зараз є на Україні. Тому що взагалі ж дитячі роботи, вони є відлунням великого мистецтва. Тепер от у вас двоє колядників. Я б оцю прибрав. Ось ці, звісно, сім'ї. Ну і ету теж так-то надо. Ну що зрівнювати? Завжди відбирати і журити якось. Це надзвичайно складний такий процес. І брати на себе таку відповідальність. Але, тим не менше, якось робимо це. І завжди вражає та дитяча та фантазія, яка просто феєрія така. Таких цікавих, якихось несподіваних рішень, це дуже вражає. Саме ці роботи представлятимуть Херсонщину на заключному етапі всеукраїнського конкурсу у Києві. Журі відібрало 5 малюнків та 5 робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Чи стануть вони переможцями заключного етапу конкурсу, стане відомо у березні. Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон. Завдяки Херсонській естрадно-цирковій студії «Джин-Рох» Королівство Бахрейн спростило візи для українців. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник «Джин-Рох» Роман Ващенко. Перед Різдвом ми були у Бахрейні, і з нами трапився такий дуже нестандартний випадок, що із-за того, що не встигали зробити візи для приїзду наших артистів, а ми працювали на королівську сім'ю, то король зробив розпорядження і Україну внесли у список, вона стала 69-ю країною з упрощеною системою віз. І тепер для всіх українців в цю країну можна потрапити і отримати візу по прильоту. Планів дуже багато. Зараз готується шоу до одного з найбільших на даний момент круїзних лайнерів. Тобто ви можете бачити наших друзів з Польщі, які приїхали на тренування. Тобто ми готуємо цих артистів, вони через місяць повинні поїхати. Поїдуть вони до Іспанії, до Барселони. Там починається їх творчий шлях, так-то мовити. І дуже
хочемо створити, це, мабуть, не стільки як шоу, як більш циркова вистава. Вона буде, з чим вона буде пов'язана, поки що таємниця така, да? Але в ній будуть брати участь не тільки наші професійні артисти, але й наша школа. Естрадно-цирковій студії «Джинрог» 11 років. В ній виступають сотні артистів. Адам Височанський приїхав до Херсона із Польщі. Нині він співпрацює із «Джинрог». Я у проєкті четвертий місяць. Незабаром на нас чекає робота на круїзному лайнері. Ми поїдемо працювати узбережжям Середземного моря. Я працюю акробатом 10 років. Спочатку грав у футбол. Але коли отримав травму ноги, знайшов своє покликання у акробатиці. Роман Ващенко пояснив кореспондентам Суспільного, чому артисти його студії частіше гастролюють за кордоном, ніж в Україні. Чому, собственно, і велика проблема циркового мистецтва в Україні? Тобто ми пов'язані на великі технічні можливості тих площадок, де має бути вистава і тренувальні бази. Тобто навіть ми зараз знаходимося на одній з наших тренувальних баз, але навіть вона дуже мала насамперед. І процес підготовки акробатів, він дуже специфічний, він дуже довгий, і він пов'язаний з ризиком для життя. Тобто дуже багато технічних нюансів, дуже багато моментів, пов'язаних зі страховкою цього життя, так, та щоб не було змінізувати ризики. Аліна Макляк, Володимир Чепиного, новини на Суспільному, Херсон. Годину тому в обласному палаці молоді та студентів розпочався концерт народного фольк-гурту «Олеща» та ансамблю танцю «Едельвейс». Там працювала наша Аліна Оліфір, вона готує сюжет до ефіру, а зараз про це коротко. Влітку нашому колективу вже буде 8 років. Виступаємо доволі часто. Цього року їздили на міжнародний фестиваль мистецтв у Грузію. Були в місті Радивилі Рівненської області, зайняли там перше місце. У місті Маріуполі на конкурсі вокальних колективів зайняли гран-при цього року. Ну і плануємо далі творчо розвиватися, а це якби такий звітний концерт нашого колективу роботи за рік. Репертуар у нас доволі різноманітний. У нас і календарно-обрядові пісні, це колядки, веслянки, купальські, у нас є побутові пісні, у нас є пісні про кохання, у нас є воєнні пісні, рекрутські, козацькі пісні. Так от тут дуже багатий різноманітний репертуар. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт КС «Суспільне медіа». Далі на вас чекає прогноз погоди, побачимось о 20:30.